Незвичний флешмоб цими вихідними відбувся на центральній вулиці Миколаєва. До 80-ї річниці від дня народження відомого письменника та нашого земляка Миколи Вінграновського місцеві активісти в оригінальній формі знайомили городян з його творчістю. Погайдаєш, вигайдаєш, вивчиш і на єдину річ біля себе вічна і всевишня. Знов научиш жити і любити. Інна Береза дізналася про флешмоб із соціальних мереж. Жінка-філолог за фахом, обожнює літературну творчість Миколи Вінграновського, тому просто не могла пропустити цей захід. Безумовно, такий захід потрібний, і не один. І я дуже вдячна, що саме молодь береться за такі флешмоби. Все те, що робиться молоддю, на користь. І робиться так, що доходить до молоді. І наша молодь креативна. Я думаю, такі заходи треба проводити. Всіляко. Ідея організувати такий флешмоб виникла не випадково. Адже саме сьогодні талановитому письменнику, режисеру, сценаристу, актору та поету Миколі Вінграновському виповнилося б 80 років. Серед організаторів – бібліотекарі, економісти, доценти різних вишів, бухгалтери тощо. Людей об'єднала любов до України, її культури та літератури. Раніше були часи, коли не піднімався такий якби імідж української літератури, культури, але треба відроджувати. І це наша місія, ми повинні це робити. Ну, ось тому ми тут і робимо саме це. Ми знайомимо, піднімаємо. І хочеться, аби місто наше стало культурним. Він для мене є натхненником, адже він в дуже важкі роки він відновлював, відроджував українську культуру. Тоді, коли зі всіх боків їх пресували, не дозволяли, намагалися русифіцірувати ще більше Україну. І він боровся наряду з іншими шестидесятниками. Тому зараз він для мене такий натхненник. Організатори підготували інформаційні стенди про Миколу Вінграновського та його творчість. Для кожної вікової категорії намагалися знайти свій підхід. На дорослих очікував короткий екскурс життєвими шляхами Миколи Вінграновського. Людини талановитої у багатьох напрямах. А для малечі – стенд з підбіркою його дитячої літератури. А ще на присутніх чекав сюрприз – літературна лотерея з побажаннями. А ще стенд про його творчість, про його життя і літературна сушка. Якщо люди чули фотосушка, у нас літературна, тому що ми представляємо вірші Вінграновського, малюнки дітей до віршів Вінграновського. Ну, ось така, такі модні, нові форми роботи. Ось так доносимо до миколаївців творчість Вінграновського. Головною родзинкою заходу був вільний мікрофон. Кожен охочий міг продекламувати вірші Миколи Вінграновського чи просто розказати, як відкрив для себе нашого талановитого земляка. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.